Вітаю! Сьогодні ви знаходитесь під захистом. І актуальна тема – про право на тишу. Усі знають про такі порушення прав людини, як спричинення тілесних ушкоджень, неправомірні звільнення з роботи, позбавлення прав, принижені честі, гідності, про право на свободу, на вибір і таке інше. Однак, мало хто замислюється про те, як в повсякденному житті порушуються права людини на тишу. Нічні дискотеки, піротехнічні забави, буйні відвідувачі кафе, гудіння трансформаторів, котелень, забивання пально-ударному будівництві, що зводить торговий центр чи метро і вдень і вночі. Все це – ніщо інше, як грубе порушення прав людини. А це важливе право – право на тишу і спокій. Позбавлення будь-якої людини цього права тягне за собою серйозні проблеми зі здоров'ям. Адже порушується ритм нормального життя. Тиша та спокій насправді несуть важливе значення. Як стверджують фахівці, в середньому людині для відпочинку необхідно 8 годин тиші. Ви знаходитесь під захистом. Якось довелося поїхати на екскурсію до одного українського міста, і мені запам'ятався напис при в'їзді приблизно такого змісту. Увага! У місті дотримуються режиму тиші. Чудова турбота про здоров'я городян та правильні попередження для надмірно нервових водіїв, які часто без приводу сигналять на дорозі, змушуючи нервувати і себе, і інших. А якщо ми керуємось принципом «не нашкодь ближньому, а допоможи йому», і якщо ми, наприклад, не кричимо на людей, не підвищуємо голос, не сигналимо, як скажені на дорогах, іншим водіям чи пішоходам, ми тим самим підвищуємо рівень щасливості суспільства та кожної людини. Проте, на жаль, на сьогоднішній день любителі пошуміти, посигналити, які заважають житті багатьом, є усюди. Отже, що робити? Захищати право на тишу чи змиритися? І немає такого закону. Ви знаходитесь під захистом? Ура! Є такі закони. Тому даємо наші покрокові поради у боротьбі з постійними шумовивергачами. Отже, якщо шум заважає жити, потрібно звернутися до порушників тиші в усній коректній формі з попередженням за потреби про те, що при відмові зменшити шум в подальшому буде звернення до правоохоронних органів. Якщо не подіяло, слід таки звернутися до органів поліції за місцем заподіяння шкоди, за місцем шуму. Для початку це звичайний усний дзвінок на номер 102. Якщо ці звичайні людські перші кроки не допомогли, тоді звертатися слід в органи поліції вже з письмовою заявою у 2 примірниках. І, як завжди, повторюю секрет успіху заяв. Будь-яка заява повинна бути не менше, як у 2 примірниках із відміткою про реєстрацію вручення. Можна надіслати заяви поштою з повідомленням про вручення або, за можливості, електронною поштою. Ще один секрет заяв. Бажано і зазначеною письмовою заявою піти також на прийом до керівництва поліції. У такому разі питання вирішуватиметься швидше. Також з відповідною заявою слід звернутися до санітарних і епідеміологічних органів, які володіють апаратурою, шумомірами та знаннями встановлених норм рівня шуму, з проханням цей шум вимірити. Цю заяву також можна надіслати до виконкому місцевої адміністрації, залежно від ситуації. І нарешті, у разі невдалих умовлянь переговорів, і якщо шум завдає страждань, звернутися з позовною заявою до суду. Важливо! На всіх стадіях звернень до державних органів бажано залучити досвідченого адвоката, а на стадії звернення до суду – це обов'язково. Хочу зробити яскраве і доступне порівняння юридичної ситуації з медициною та станом здоров'я. Коли у людини апендицит, не варто вирізати його собі самому. Все ж таки краще звернутися до хірурга. Професіоналізм – запорука успіху у будь-якій справі. І, звичайно ж, юриспруденція – не виняток. І професіонал-адвокат кваліфіковано обґрунтує все, застосує необхідну правову базу, у тому числі закон України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя, що регламентує право українських громадян на безпечні умови життя. Суд – остання інстанція у вирішенні будь-якого питання, якщо не вдалося вирішити проблему іншими методами. Але ж люди повинні вміти домовлятися. Проте, як знаю зі своєї адвокатської практики, бувають різні люди та різні ситуації. Тому, якщо жодні способи не допомогли, і адвокат на консультації, розглянувши ситуацію та зробивши її юридичну оцінку,
порекомендував таки йти до суду, отже суд. У судовій практиці України справи подібні вирішуються досить успішно для заявників. Тож, якщо, як кажуть, ваша справа права, перемога таки буде за вами. Ви знаходитесь під захистом. З приводу захисту своєї тиші є й неюридична порада. Покупка додаткового звукоізолятора, стелі звукополігонального матеріалу, якісні металопластикові вікна, двері, таке інше. А зараз про родзинку цього випуску або про вишеньку на торті. Чудові кейси Європейського суду з прав людини на захист людини та його тиші. Ці справи наведу українцям для юридичної підтримки, впевненості у своєму захисті права на тишу. Рішення Європейського суду з прав людини у справі Морено Гомеза проти Іспанії від 2004 року. Цей судовий прецедент допоможе будь-кому в подібній суперечці при зверненні до українського правосуддя. Жителька міста Валенсія проживала у квартирі, в якій місцева влада дала дозвіл на відкриття барів, пабів та дискотек, внаслідок нічної роботи яких ця жінка була позбавлена нормального сну. Експерт зробив висновок, що рівень шуму суттєво перевищував допустимі норми. Зокрема, у суботу після 3-ї години ночі він перевищував 115 дБ. В судових перипетіях іспанських судів ці суди відмовили заявниці. Останній з судів ухвалив, що заявниця не змогла довести прямий зв'язок між рівнем шуму та шкодою здоров'ю. Тоді пані Морено звернулася до Європейського суду. Браво цьому суду! Він ухвалив, що місцева влада протягом тривалого часу не вживала належних заходів для захисту прав заявниці і тому виявилася нездатною гарантувати їй право на повагу до її житла та приватного життя, що суперечить статті 8 конвенції, яка гарантує захист приватного життя. В якості компенсації матеріальної та моральної шкоди суд присудив заявниці близько 4 тисяч євро. Ви знаходитесь під захистом. Для розуміння деяких цифр, які позначають шум, наведу середній рівень шуму у порівнянні. 10 дБ – спокійне дихання, 20 дБ – шелест листя дерев, 40 – роботи кондиціонера холодильника, 60 – автомобіль, 80 – піаніно, 90 – крик трамвай-поїзд, 100 – сирена, 160 – літак, що злітає. Таким чином, ця заявниця переживала ночами шум вище за рівень сирени. А ось і чудова справа Європейського суду щодо захисту шуму проти України. Мешканка Краснодону Наталія Гримковська виграла у Страсбурзі суперечку за шум автобану під вікном. Жителі вулиці, якою влада пустила автомагістраль, щодня терпіли і зайвий шум, і вібрації, і пил за годину та могло пройти до 130 машин. Сім'я хворіла, по хаті пішли тріщини. Проте у відповідь на прохання надати сім'ї інше житло українські суди відмовили. А Європейський суд визнав порушення права на тишу за статтею 8 конвенції та заявниця, увага, отримала 10 тисяч євро від України. Знову браво Європейському суду з прав людини, який зробив для усіх нас чіткий прецедент у захисті права людини на спокій, нормальне життя на тишу. Цим прецедентом може користуватися будь-яка людина, яка потерпає від порушення її тиші. Практика цього суду, як і норми Європейської конвенції з прав людини та основоположних свобод, є обов'язковими для України. Тому посилання на порушення статті 8 конвенції, яка гарантує право людини на повагу до його житла, приватного та сімейного життя, прикрасить будь-яку українську заяву на захист тиші і допоможе у її успішному вирішенні. Ви знаходитесь під захистом. Тиша – це мова Бога. Все інше – поганий переклад, казав Джалаладдін Румі. До побачення. З вами була Світлана Торопчина-Агла.